19 вересня 2023 року під сам ранок був змасований наліт шахедів на місто Львів, і внаслідок якого постраждали цивільні об'єкти. І так само одним з тих цивільних об'єктів є склад на фірмі «Факро» Caritas Львівської архідіецезії, Caritas Spes Україна. Сьогодні вночі російські шахеди атакували Львів, і внаслідок цієї атаки загорілися складські приміщення, де Caritas Spes Львівської архідіецезії тримав гуманітарну допомогу, яку фактично приймав і відразу ж відсилав в місця, зв'язані з безпосередньо з фронтом, де люди очікували на цю допомогу. Перший дзвінок був о 6 годині ранку. Подзвонили, сказали, що горять склади. Відповідно, одразу зібрався, поїхав, виїхав, добрався на місце. На той момент, коли я вже прибув на місце, по суті, рятувати вже не було що. До того моменту полум'я вирувало якби на максимуму, горіло все, навіть підійти десь ближче трошки це було неможливо.